Зі мною трапилась дуже цікава історія, яка і стала причиною появи цього відео. Якийсь час тому був я на презентації компанії Lenovo, де вони показували свої нові ноутбуки Yoga, і в контексті розмови про один з них я почув слова, що він є оптимізованим для роботи з програмами Adobe і взагалі ледве не єдина заміна MacBook'у. Варто зазначити, що я не є фанатом Apple, про що постійні глядачі каналу і так знають, проте з деякими фактами про їхні ноутбуки неможливо сперечатись. Ну а ще я є активним користувачем саме продуктів Adobe, і мені є що сказати. Тож у цьому відео ми спробуємо дізнатись, чому цей Lenovo Yoga Pro 9 може дозволити собі позиціонуватись як конкурент MacBook'у для креаторів, і найголовніше, ми з вами дізнаємось, чи дійсно все так. А ще в цьому ноутбуці є дуже неочікувана особливість. Відео буде цікавим, обіцяю. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Тож, з точки зору дизайну, це дуже приємний ноутбук. Корпус зроблений на 50% з переробленого алюмінію, який оброблюється піскоструменем та поліруванням за високих температур. І він майже не заляпується руцями, а ви знаєте, як я до цього ставлюсь. Його товщина усього 16,9 мм, а вага трохи менше 1,7 кг, тож загалом він зовсім трошечки товстіший та важчий, ніж його прямий конкурент. Кількість та, так би мовити, якість розіймів то також на високому рівні. Повноцінний нормальний HDMI 2.1 зі швидкістю до 12 гігабіт за секунду, Thunderbolt 4, USB 3.2 Gen 1 з DisplayPort 1.2 та Power Delivery 3.0 та считувач карток SD. Оце поважно, за оце дякую. На правому боці два порти USB 3.2 Gen 1, Type-A, комбінований вхід для навушників та фізичний перемикач камери для конфіденційності. Кришка ноутбуку відкривається дуже приємно, збалансовано, просто чудово. А ще тут є опція вмикати ноутбук підняттям кришки. Тобто не активувати зі сну, а саме вмикати, якщо він повністю вимкнений. Проте мене в цьому всьому бісить два питання. Перше, він не відкривається повністю на 180 градусів, хоч це і заявлено в його характеристиках, і в цьому йому ж заважає його шарнір. Друге, я звісно чудово розумію, що компанія має впізнаваність тих чи інших своїх лінійок, але чому пристрій, що не вміє складатись на 360 градусів, має назву Yoga, я відмовляюсь розуміти. Тобто так, це класний ноутбук, все добре, проте ну це ж не Yoga. А ще, раптом і неочікувано, він має улюблену сертифікацію мою MIL STD810H, тобто він не боїться вібрацій, тряски, вологи і так далі. Щодо клавіатури та тачпеду, клавіатура втоплена в корпус, тобто вона не виступає над основною декою, і це треба враховувати для набору тексту. Мало що, мали ж, можливо, там так не подобається. Клавіші звично леновівської форми, з фірмовими вигинами усіми, але це все ж не сінкпед. Тачпед великий, скляний, точний, підтримує мультитач, в пристрої такого рівня інакше й бути не може. Перша річ, яка дійсно вражає, це дисплей. Він без перебільшення чудовий, але може бути ще кращим. В моїй моделі встановлений сенсорний IPS-дисплей з роздільною здатністю 3К, тобто 3072 на 1920, зі співвідношенням сторін 16 на 10, частотою оновлення 120 Гц та й автояскравістю, і загальною яскравістю трохи більше 400 ніт. Найголовніша особливість, враховуючи направленість цього ноутбуку, це те, що він покриває кольорові простори sRGB та DCI-P3, і їх можна нормально, адекватно ввімкнути в налаштуваннях. І більш того, він має дельта І менше одиниці. І це дуже чудовий показник, який так само значно впливає на вартість пристрою. В світі ноутбуків дельта І менше 2 вважається вже непоганим результатом, а менше 1 – це топ для креаторів. І так, такий дисплей одразу ж непогано збільшує вартість пристрою. Для більш витончених користувачів існує модифікація з Mini-LED, що має яскравість до 1200 ніт, та частоту оновлення 165 Гц. Проте такий дисплей одразу без варіантів додає до вартості приблизно 25%. Тож такий варіант слід обирати, якщо вам ну от прям точно і 100% потрібен саме міні-LED. Тепер про цікаве і не зовсім очікуване – залізо. Особисто я, коли чую про той чи інший тонкий металевий Windows ноутбук, очікую зустріти там якийсь процесор з індексом U та вбудованою графікою. Проте тут усе виявилось набагато цікавіше. Процесор в Yoga Pro 9 Intel Core i9 13905H. І особисто я вперше взагалі зустрічаю цей процесор. За своїми характеристиками він абсолютно точно такий же, як і широко вживаний, відомий багатьом, зокрема по геймерським ноутбукам, 13900H, де 14 ядер, 6 потужних, 8 ефективних, 20 потоків, максимальна частота в турбобусті 5,4, базова 2,6, 45 Вт базового TDP. Прямо от усе абсолютно ідентично. Проте чому ж він має іншу назву? Виявляється, що Intel зробили нову версію того ж процесору, але з іншим сокетом та розміром.
розмірами. Якщо в звичайному 13900 сокет 1744 і розміри 50 на 25 мм, то 13905 – це сокет 1792 і розміри 40 на 25 мм. Ще одна відмінність – це максимальна підтримка оперативної пам'яті обмежена позначкою 64 ГБ у порівнянні з 96 ГБ в звичайному 13900. Якщо дуже сильно пошукати, то виявиться, що в 905-му відсутня ще й підтримка Intel vPro, технології Intel, що використовується в бізнес-ноутбуках для віддаленого захищеного доступу до ПК для системних адміністраторів, наприклад. А ще можна дізнатися, що новий процесор підтримує максимум 3 порти Thunderbolt 4, а не 4. І виходить, що процесор наче як трохи спрощений, проте його ціна вища, ніж у попередника – 700 баксів проти 620. Проте, окей, чи варті були ці зміни того, щоб робити окремий процесор? Хоча, знову ж, вони були випущені в один час в першому кварталі 2023 року, але до цього я цей процесор бачив тільки в одному єдиному ноутбуці і сприйняв його за помилку в характеристиках на сайті. Наскільки я розумію, в новому процесорі через меншу кришку пам'ять розташована ближче до процесору. Сама плата також менша, що має позитивно впливати на швидкість роботи через меншу відстань між процесором та пам'яттю. А звільнене місце в ідеалі має використовуватись для збільшення випарної камери або для збільшення самої всієї системи охолодження і так далі. З цим розібрались. Доповнюється це все оперативною пам'яттю на 32 ГБ, яка, звісно ж, розпаяна на платі, дискретна графіка RTX 4060 на 8 ГБ. З кожним роком 60 дістається все більше і більше приємності, тож зараз це не те, що базовий, а цілком такий приємний середній варіант для роботи з графікою. Звісно, можна говорити, а от та чи інша відеокарта дасть більше продуктивності. І це дійсно так, проте і вартості вона додає приблизно десь 10 тисяч, і це буде не зовсім оптимальною. Далі я поясню чому. Моїй комплектації NVMe накопичувач на 1 терабайт з дуже великою швидкістю роботи. Тепер давайте поговоримо про продуктивність, і що не менш важливо, температури, адже в такому тоненькому корпусі і таке потужне залізо... Ситуація наступна. Процесор та відеокарта дуже обмежені в своєму TDP. Обмежені не Intel чи Nvidia, а саме Lenovo. Вони здатні на короткочасні сплески потужності, але підтримувати її протягом довгого часу вони не вміють. Точніше, навіть не так. Виробником ноутбуку встановлені дуже жорсткі температурні ліміти поведінки відеокарти та процесору. Хоч це і не ігровий ноутбук, в іграх я інколи бачив 4,4 по потужним ядрам, 3,3 по ефективним одночасно і приблизно 70 Вт енергоспоживання. Так само я бачив 85 Вт на відеокарці. Але це усе окремо, або там, або там. Уся справа в тому, що комплектний блок живлення тут на 140 Вт, і він через USB Type-C йде. І максимальне одночасне споживання енергії, за моїми підрахунками, складає не більше 110 Вт. При цьому на 70 Вт процесору ми отримуємо ті 4,4 та 3,3 відповідно. Під час гри ж, наприклад, бачимо 75 Вт відеокарти при температурі 75 градусів та частотою 2,2 ГГц. Але в цей час процесор працює на 25 Вт і температура коливається в районі 70 градусів. Але це все в максимальному режимі продуктивності, який вмикає оберти просто на максимум. І в такому режимі ми отримуємо приблизно в середньому 60 FPS в нативній роздільній здатності ноутбука на максимальних налаштуваннях без RT в Cyberpunk, а це, нагадаю, треба намалювати майже вдвічі більше пікселів у порівнянні з 2К. Тому загалом результат окей. Потужність ноутбуку була б значно більшою, якби в комплекті йшов якийсь 200-ватний блок живлення хоча б. Тоді б процесору і відеокарти було б більше живлення, вони могли б працювати на більших частотах. Але ми тут стикаємось з двома проблемами. Перша – блок живлення на 240 Вт – це не рівень цих ноутбуків, це вже рівень геймерських гробів. Знову ж, згадуючи конкурента цієї йоги, там також використовується блок, здається, на 140 Вт. Друга проблема – ось цей режим максимальної продуктивності – це вже вихід за рамки, скажімо так, задуманого сценарію використання. Бо в такому режимі система охолодження реве вже на рівні, ну скажімо так, геймерських ноутів, а ми ж обираємо тоненькі пристрої не для такого. Тому перемикаємось на стандартний режим живлення, який фактично обмежує абсолютно усе загальне споживання заліза до 65 Вт, плюс-мінус. Середня температура в Cyberpunk при такому режимі 67 градусів, що на процесорі, що на відеокарті, а система охолодження майже не чути. Отримуємо в середньому 50 FPS. Ще раз наголошую, що наведені мною приклади в Cyberpunk – це не демонстрація геймерських можливостей, а, скажімо, такий собі дуже хороший бенчмарк для відображення температур, частот та роботи заліза при потужних навантаженнях одночасних і відеокарти, і процесору. Проте, продовжуючи теоретичне порівняння з умовним
бо у нас його нема, макбуком, ми знаємо, що його поважають за те, що він вміє видавати ту ж продуктивність, що від блоку живлення, що від батареї. І тут ситуація аналогічна. Що в звичайному режимі з живленням, що в тому ж режимі від батареї, ми отримуємо приблизно ті ж результати в середні 50 кадрів кіберпанку. Щоправда, так як в відеокарті потрібно більше живлення, на неї виділяється умовні 45 Вт, а процесору залишається 15, через що він працює з дещо нижчими частотами. Скільки воно так буде працювати, поговоримо трохи згодом. Уся ця моя теорія підтверджується стрес-тестом споживання. Обидві залізяки починають споживати разом максимум, отримуємо 60 Вт. Вмикаємо продуктивний режим, 33 Вт на процесор і 66 на відеокарту. Якщо тестувати в стрес-тесті їх окремо, то в продуктивному режимі можна побачити 50 Вт на процесорі і 80 на відеокарті. В стандартному режимі окремо одне від одного 35 на процесорі, 50 на відеокарті. Все теж ви отримаєте і при роботі від батареї – 35 і 50. Тепер давайте спробуємо підбити підсумки стосовно продуктивності. Варто одразу тримати в голові, що це відносно тонкий ноутбук, якому треба бути красивим і при цьому продуктивним. Так, теоретично ми можемо вмикати режим продуктивності для того, щоб отримати спільної потужності приблизно 110-120 Вт. Проте основна категорія користувачів цього ноутбуку не буде це робити. Також виключно теоретично можна розганяти як процесор, так і відеокарту в фірмовому застосунку, проте запасу що системи охолодження, що блоку живлення дуже впритул, тому сенсу з цього я не бачу. Якщо не бути отакою духотою, як я, то користувачу загалом усе окей, адже його задачі або переважно графічні, або процесорні, тому і так він отримує приємну продуктивність. Хочеться більше, вибачайте, беріть ноутбук, який важить на 1 кг більше, з кращими лімітами, з гіршим екраном і так далі. Універсальний пристроїв, на щастя чи на жаль, не буває. Так само і теоретична версія з 4070 цього ноутбуку, яка апріорі буде потужнішою, не дуже має сенс, бо все одно задушиться в обмеженому TDP, в звичайному режимі, не в продуктивному. Проте все ж давайте повернемось до основної теми, з якої я взагалі вирішив взяти цей ноутбук на тест. Мій улюблений? Ні. Adobe Premiere. Моє відео, яке йде майже півгодини в 10 біт та 4.2.2 з фарбуванням та невеличкою кількістю графіки, рендерилось 16 хвилин у продуктивному режимі, в звичайному біля 20, від батареї 21 хвилина, що в межах статистичної похибки і що ще раз підтверджує нам те, що від батареї і в звичайному режимі продуктивність майже та сама. Для порівняння, мій основний ноутбук з 12900H та 3080 Ti на 150 Вт абсолютно ту ж задачу виконав за 7,5 хвилин в стандартному режимі продуктивності. Проте це якраз той варіант, коли важче на кілограм, товстіше і так далі. Проте без боку живлення результати не дуже сильно відрізнялись би від йоги, тому що також спрацьовували б ліміти, що не дивно, бо батарея не може видати більше, ніж може. Стосовно батареї, тут вона має ємність 75 Вт-годин, і вгадайте, наскільки вам її вистачить? Правильно, приблизно на годину, якщо загальна потужність заліза буде на рівні 65-70 Вт. Якщо ж говорити більш предметно, то за ті свої 16 хвилин рендеру він з'їв приблизно десь 20% батареї. Тобто ми якраз і отримуємо десь годину під максимальним навантаженням. Якщо ж не знущатись над ноутбуком, а використовувати його в змішаному офісному варіанті, скажімо так, з офісними програмами, тобто браузинг, презентації, Word і так далі, він пропрацює десь 9 годин, що майже співпадає з заявленими виробником цифрами. Якщо поставити щось на постійну роботу з мережею, дуже-дуже активною, наприклад, завантаження гри зі швидкістю 20 МБ за секунду, то батарея втрачає приблизно 10% за півгодини з вимкненим екраном на 50% і так далі. Відновлюється ємність також доволі швидко, завдяки комплектному блоку живлення з Rapid Charge за півгодини десь 50%, повне відновлення трохи більше однієї години. Що ще є цікавого у Yoga Pro 9? В першу чергу це звук, він реально дуже і дуже незвичний, як для Windows ноутбуку. Тут встановлено аж 4 динаміки, два з яких виконують функцію сабвуферів. Два динаміки мають потужність по 2 Вт і ще два по одному. Звук знаходиться виключно ось тут. Він дуже об'ємний, дуже басовитий і не дуже сильно гучний. Скажімо так, подивитись фільм вдвох в невеличкій кімнаті можна без проблем, якщо ноутбук знаходиться безпосередньо перед вами. За цікаво, що можна відзначити Full HD веб-камеру, яка доволі непогано знімає, наскільки це взагалі можуть робити ці вебки. А ще там, як і у майже у всіх сучасних ноутбуків, є купа усіляких штучно-інтелектних речей на кшталт б'ютіфейсу, автозуму і так далі, але вони в своїх спробах зробити картинку кращою частіше за все роблять її гіршою. І я взагалі не розумію, нащо воно треба на таких вебках.
Що з цінами? Моя модифікація на момент зйомки коштує 85 тисяч, тобто приблизно 2200 євро. Це, нагадаю, 13905H, 8-гігабайтне RTX 4060, 32 гігабайти оперативної пам'яті та терабайт надшвидкого NVMe накопичувача. Існує модифікація з 4070, яка буде коштувати десь 2700 євро, ну а версія з міні-LED буде коштувати десь ближче до 3 тисяч. Знову ж, я сподіваюся, що мені не треба вкотре казати вам про те, що, звісно ж, можна знайти ноутбук значно потужніше чи значно дешевше, проте інші характеристики просядуть. Це, як знаєте, зі створенням персонажу в грі. У тебе є 10 поінтів в характеристик, які треба розкидати на 15 різних параметрів. Отак і тут. Відповідаючи на запитання, а чи може дійсно цей ноутбук скласти конкуренцію MacBook'у, я вважаю, що так. Особливо, якщо мова йде про щось, що потребує CUDA ядер. Він має фактично дуже схожі габарити, дуже схожу загальну логіку, проте чи однаково в них продуктивність, сказати складно. Виключно теоретично, 13900, звісно ж, потужніший за умовний M2 Pro, наприклад, і M2 Max також. Проте в останніх більшість сучасний 5-нанометровий техпроцес, інша архітектура та споживання енергії. Тому умовно те, для чого 13905 потрібно 30 Вт, M2 може зробити з 15 Вт. В той же час треба розуміти, що такий ноутбук не обирають в якості друкарської машинки, як правило, так само, як і для геймінгу. Це пристрій дещо про інше. Звісно ж, хотілося б, щоб його потужність в екстремальному режимі була такою ж, як від батареї, проте фізику не надурити. Автономність його також цілком логічна і випливає з тих же попередніх висновків. Ну, а що ви думаєте про Lenovo Yoga 9 Pro, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну, а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.